На шляху до фіналу наша юна спортсменка Марія здолала трьох суперниць, але завдання ускладнилось, коли борчині за золото чемпіонату довелося вийти на килим зі своєю подругою. Як перемогла, була щаслива, але перед цим було, не могла зрозуміти, що ми будемо разом боротися, не могла зберегтися. Та на борцівському килимі дружби немає, каже спортсменка, хоча поза спортом дівчата залишились подругами. Зовсім важко, але останню сутичку, коли я боролася зі своєю напарницею, мені було тяжко. У якості суперниць на килимі спортсменки на чемпіонаті України були вперше. Хоча вже 4 роки займаються вільною боротьбою та щодня разом тренуються і знають сильні й слабкі сторони одна одної. Це краща була сутичка, яку я боролася. Дві золоті медалі здобули на чемпіонаті України наші юнаки Артур Березовський у ваговій категорії 66 кілограмів та Андрій Гика серед спортсменів вагою до 73 кілограмів.